Вітаю вас на шостому уроці нашого курсу. І сьогодні ми будемо з вами вишивати на в'язаному полотні і з'єднувати верхню і нижню частинку медузи. Для вишивання я беру чорні ниточки муляне, беремо верхню частинку і відступаємо 4 ряди від краю. Приєднуємо ниточку. І це в нас буде ось ця вія. Далі робимо саме око. Відступаємо у бік 3 стовпчики. Робимо ось таку велику петлю на всю ширину і виводимо голку, відступивши один ряд вгору, і тут у нас один стовпчик, а з цього боку два стовпчики. У цьому самому місці ми заводимо голку всередину і таким чином надаємо форму оку, розправляємо ниточки і робимо другу вію. І одне око вже готове. Далі відступаємо в бік 3 стовпчики, виводимо голку і повторюємо 1, 2, 3 у цей бік. І вишиваємо вії. Одна. І друга. Ротик у цієї медузки також буде чорний, щоб ниточка була контрастною. Ми відступаємо від очей вниз 2 ряди і посередині робимо один маленький стібок. Ось так. На зворотньому боці ми закріплюємо ниточку
зайві кінець або обрізаємо, або просто заправляємо всередину іграшки. Тепер ми можемо з'єднувати обидві частинки. Підхоплюємо петлю. Прикладаємо нижню частинку. І підхоплюємо петлю за обидві стінки на верхній частинці. І потім підхоплюємо петлю на нижній частинці. І крізь обидві петлі прив'язуємо стовпчик без накиду. Петля на верхній частинці. Наступна петля на нижній частинці. Крізь обидві стовпчик без накиду. І так ми прив'язуємо увесь цей ряд. Коли трошки прив'яжемо, нам потрібно буде наповнити верхню частинку і поступово, зменшуючи отвір, ми будемо додавати наповнювач до тієї кількості, яка нам необхідна. Петля верхньої частинки, петля нижньої. Разом стовпчик без накиду. Наповнюємо іграшку, але поки що в такій кількості, щоб вам було зручно в'язати і холофайбер не заважав. Підхоплюємо петлю і продовжуємо з'єднувати деталі. Коли отвір залишився маленьким, ми додаємо ще наповнювача. Також з таких медузок дуже зручно робити брязкальце. Можна помістити всередину спеціальну заготовку. І буде чудова іграшка для малят. Повертаємо петлю на гачок і вже дов'язуємо цей ряд до кінця. Верхня частинка, нижня, разом стовпчик без накиду.
робимо сполучний стовпчик у першу петлю, повітряну петлю, ниточку обрізаємо, підтягуємо і за допомогою голки з широким вушком фіксуємо її спочатку між стовпчиками. І решту затягуємо всередину. Розправляємо іграшку. І в цілому, якщо вам подобається, можна вже і так залишити. А можемо ще зробити ось таку прикрасу. Беремо пряжу бегонія. Приєднуємо ниточку. Робимо першу повітряну петлю підйому і далі пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Пропускаємо на основі одну петлю і в наступну пров'язуємо сполучний стовпчик. Одна, дві, три, чотири, п'ять повітряних петель. Одну пропускаємо. Сполучний стовпчик. Одна, дві, три, чотири, п'ять повітряних, пропускаємо одну, в наступну сполучний стовпчик. І таким чином ми в'яжемо увесь цей ряд. 1, 2, 3, 4, 5. Пропускаємо сполучний стовпчик. 1, 2, 3, 4, 5. Пропускаємо сполучний. 1, 2, 3, 4, 5. Сполучний. 1, 2, 3, 4, 5. І робимо сполучний стовпчик у першу петлю. Повітряна петля. Протягуємо ниточку, обрізаємо. І ось ці два кінці ми закріплюємо між собою і затягуємо всередину іграшки.
Далі беремо білий колір такої ж ниточки. Приєднуємо. І тепер у кожну петлю ми прив'язуємо сполучний стовпчик. Пригадуємо початок наших уроків, як ми робили щупальця сполучними стовпчиками. От і тут так само. Кожну петельку сполучний стовпчик. І не пропускаємо сполучні стовпчики попереднього ряду. Ми робимо не тільки у повітряні петлі стовпчик, але й між ними. І таким чином прив'язуємо увесь цей ряд. Ця частинка медузи, напевно, найбільш кропітка, але допомагає додатково закріпити вже пройдений матеріал і потренуватися робити сполучні стовпчики тоненькими ниточками. Завершуємо ми цей ряд так само, як і попередній. Робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю, протягуємо трохи ниточку, обрізаємо, затягуємо. Заводимо обидва ці кінці так, щоб нам було зручно їх зафіксувати. І робимо вузлики.
затягуємо всередину. Я вітаю вас з вашою першою в'язаною іграшкою. Сподіваюся, вам сподобалися і процес, і результат. Домашнім завданням на наступний урок буде переглянути майстер-клас із в'язання такої самої медузи. У додаткових матеріалах в описі до цього відео я залишу посилання на цей майстер-клас. І пояснення там вже, звісно, не такі детальні, як у цих уроках. Тож ви зможете порівняти, наскільки вам було важко сприймати майстер-класи раніше і чи буде щось незрозуміло тепер. А також напишіть, будь ласка, у коментарях питання, які у вас виникали у процесі в'язання. Спробую пояснити ще якісь проблемні моменти. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці!